Зима офіційно закінчилася, але вона не відступає. Все-таки зимна погода досі. І виявляється, що є люди, які подумки відкладають взагалі прихід весни через те, що для них сніг, зима, мінусова температура – це ось їхні втіхи, забави і таке інше. До чого це я веду? До того, що для тих, хто не встиг потрапити на гірськолижні курорти України та Європи і взагалі світу, є можливість це зробити ось зараз, поки є ось така погода за вікном в Києві та навколо Києва. Я пропоную переглянути сюжет Марини Дубовик про те, куди піти кататися на лижах. А лютий розлютився не на жарт, ніяк не хоче відступати. Але й у морози є свої прихильники. Лижники і сноубордисти, які до останнього чіпляються за нагоду прокатитися по улюбленому схилу. Ось і я не втрималася і вирішила прокатитися. Адже крім позитивного настрою, лижі та сноубординг – це чудовий спосіб зміцнити здоров'я. Вони зміцнюють імунітет, нервову, дихальні системи. Також це чудове кардіотренування. І, звичайно ж, якщо хочете залишатися стрункими, тоді лижі і сноуборд саме для вас. Скажіть, будь ласка, що примушує вас виходити в такий мороз на сніг? Бажання. І те, що я пропустила сезон в Буковелі. Коли дізналася, що тут є нормальна гірка, погодилась поїхати. Вам подобається Голосіївський парк? Сьогодні перший раз катаємось, в принципі, тут непогано. Де ви так навчилися круто робити такі фінти на сноуборді? Це довга історія. Неподалік від столиці покататися можна у Вишгороді, де підйомник стрічка ідеальний для починаючих сноубордистів. За довжину спуску відвідувачі цінують Голосіївський лижний парк. Набирають популярності і схили в селі Гвоздів Васильківського району. Найбільше відвідувачів зазвичай у Протасовому Яру. Як і у Голосіївському парку, бонусом тут є нічні катання. Тож із першим снігом відправляйтеся в гори чи просто в парк за своєю порцією здоров'я і чудового настрою.